Зовсім нещодавно на екрани вийшов серіал «Родичі», де ви зіграли одну з головних ролей, і про вас дізнався широкий загал. Нам же для вас нічого не жалко. Поздравляємо. Спасибо. Змінилося ваше життя? Ми приїхали у власну квартиру, зробили за гонорар ремонт досить непоганий. Так, і за мій особистий, тому що за гонорари чоловіка ми інше придбання мали. Тривалий час ви були ніби трохи в тіні свого знаменитого чоловіка, актора Олександра Кобзаря. Я не можу сказати, що я вже так і дуже була в тіні, тому що я виховувала двох дітей. У нас довго не було з чоловіком дітей, і коли сталася така дивна новина, я підряд народила двох дітей, тому... Ну, можливо, я виправдовувалась, звичайно, але він завжди намагався мене всюди брати, щоб я хоча б, знаєте, була присутня разом з ним. На вулицях почали пізнавати? Більшість людей, які рухаються міським транспортом, пересуваються. Ви знаєте, вони настільки в своїх проблемах, вони навіть і подумати не можуть, що поруч із ними їде ось Віра Кобзар, вона щойно зійшла з екрану там. Але кожен киянин може зустріти вас у метро, чи у тролейбусі, чи у автобусі. Абсолютно, тому що я не маю власного авто, але навіть якби я мала, я б його не водила, тому що це не моє, мені це не дуже подобається. Ось. І мене поруч із собою абсолютно спокійно можна побачити, заговорити до мене, я така, як є, яка була, мені здається, така і лишилася. Маршрут 542, 503, це так до школи чи зі школи вожу дітей. Ну і в метро, звичайно. Треба просто приглядатися і дивитися уважно навколо, можливо, квиток закомпосувати, передаєте саме ви. Моя.